Серед представників мастер IT-ліги сьогоднішнього ігрового дня, ну, на календарі всього-навсього вів подумати, ну і також мова йде про Володимира Дячука. Команда була минулого тижня перемога над смарт-рок-зірками. Удар по воротам! Два небезпечні. Чемпіонат розвивається, а FIFA це, самі знаєте що, не буду говорити. Удар, Батько! 1-0, браво! Орес забиває. Ось я не здивуюся, що Орес, Батько по ходу цього сезону так помало. Передача на Володимира Заворуху, екс-гравець Global Logic. Дедіков у нас спробі Павлів, гол 2-0, Олег Павлів. Господарі лідирують, дуже впевнено. Степан Струк, зараз атака досить непогана, Дячук наздоганяє м'яч, Дячук прострілює. На Ореста Патька, Патько один в один полізе на Євашка, хороші швидкі, ну його Патька, гол 3-0. Ну, чудово зараз Патько прошив голкіпера Павла Гайдера. Віталій та... Олексію протягнув, чи, до прикладу, коли Дячук тягнув, віддай на Олексію. Удар по воротам, гол 4-0. Антон Андріян, браво, під поперечку. Ми... Там був Роман Бігун. Ось прийшов Івашко. Прийшов Олексій Олексій. Олексій зараз, Івашко раніше. Команда тут же вистрибнула вище всіх. Вона увійшла. Гол від Михайла Лапшія. Браво! Забиває. Михайло Лапшій, якого ми сьогодні... Про такодер, що Інкорі потрібно показувати свій характер. Лапшій 6-0. Дубль Михайла Лапшія там з інтервалом декілька секунд. Повертаємось на перегляд заключної 20 хвилинки третього матчу сьогоднішнього. Рейдер зараз захищає володіння команди Інкор. Передача на Дутоша, той пробиває, гол! Зняв спайдермена з павутини воріт Павла Гайдера. Змагання, де Венга здобула бронзу. Зараз Дуда, ще один удар. Якщо сьогодні забив, він його знову продемонструє. Передача на Павліва. Той лівою, гол! Браво, Олег Павлів, я не знаю, гадав. Все ж таки Олексій Олексів. Таке враження, що... Пригадую, я зустріч проти Черкаса Обленергос. Не сама краща гра від Віталія Танського. Зараз удар лівою, виймайте, гол, Олександр Тедіков. Так, його славно, звісно, сальто ви побачили. Можливо. Лівомир Смага, той теж хоче забити. Смага, непогано, браво, Лівомир Смага. А де ж сальто від Смаги? Ось якщо від Олександра Тедікова під час забити. На Лівомира Смага. Смага хотів віддати зараз на Дудаша. Це зробив Дудаш. Андріянко, Смага. Браво. 11-0. Скільки буде роботи у монтажері? Ось тепер питання. Дає передачу. Знову Дудаш. Центральну зону Заворуха, залишає м'яч Тедікову, той б'є у ближній. Заключна гра вечора, а Джілівей проти Кодерсу не пропустіть, уже не за горами.